Міжнародні спортивні змагання повертаються до Сум. До того ж, гандбол такого рівня Суми прийматимуть вперше в історії. Обласному центру довірили матч збірної України у відборі до чемпіонату Європи. Суперниками нашої команди стануть славнозвісні вікінги із далекої Ісландії, які подолали 5 тисяч кілометрів і вночі прибули до одного із сумських готелів. Дмитро Шпірко розповість про далеких вікінгів і їх гандбольну історію. Ісландія – унікальна країна із населенням лише у 300 тисяч. Там немає не тільки залізниці, але й армії. В Ісландії досі промислово вбивають китів. А ще, як показало літо 2016-го, навчилися грати у футбол. На чемпіонаті Європи ісландська команда створила головну сенсацію, дійшовши до чвертьфіналу. Та найбільший спортивний успіх ісландців стався у 2008-му. Гандбольна команда вікінгів вийшла у фінал Олімпійських ігор і стала срібною на головному старті 4 років. Тоді в Ісландії оголосили додатковий вихідний, і вся країна святкувала. Святкував і Гейр Свейнсон, хоча на тій Олімпіаді він не був причетний до команди. Це сьогодні ж пан Свейнсон – головний тренер збірної. Він на посту номер один. Гандбол – це перший спорт в Ісландії, але, можливо, футбол. В Ісландії гандбол завжди був національним видом спорту, але після футбольного чемпіонату Європи цього літа саме на футбол звернули увагу. Але гандбол залишається номером один, і тут без шансів для інших видів спорту. М'ясо акули, тюленя і кита – це звичайна їжа ісландців. У Сумах же їм пропонують європейський сніданок – яєчня, сосиски, котлети і млинці. І філіжанка запашної кави. Ви питаєте про сніданок? Було смачно, нічого зайвого. Я з'їв кілька яєць. Головне, що наївся. Все сподобалось. Кілька днів тому ці ж ісландці переграли збірну Чехії. Українці ж поступилися македонцям. Проте наших вікінги, якщо не бояться, то точно поважають. Це різні філософії гандболу. Я бачив матчі збірної України на відео. Ваша команда дуже атлетична. Українські гандболісти – справжні козаки. У них, наоборот, команда скоростна. Вони грають скандинавський гандбол. Скандинавський гандбол – він найшвидший, на моє мнение, найтехнічний, найкращий зараз в світі. Всі ігроки Скандинавії, вони знаходяться в ведучих чемпіонатах. Українці вже готують форму до завтрашнього матчу. Випрали, тепер складають. Тренери ж розповідають, у Сумах їм подобається. То, що стосується міста Сум, я хочу в першу чергу поблагодарити, як здесь нас люди зустрічають. Видно, що всі стараються, радушні, тому ніяких проблем немає. І ребята чувствують цю заботу зі сторони міста, тому це найголовніше. За день до гри обидві команди провели тренування на майданчику сумського манежу. А вже завтра, 5 листопада, о 18-й розпочнеться в усіх сенсах історичний для Сум поєдинок. Україна прийматиме Ісландію. І вхід на цей матч для вболівальників буде вільним. Натомість в українській команді щиро сподіваються на те, що саме в Сумах вони отримують палку підтримку трибун. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.